Оплата внесків УАМ. Які внески отримує УАМ? Вступний внесок. Одноразове грошове перерахування, що сплачується при вступі в асоціацію в порядку та розмірі, визначених у відповідності до цього положення для досягнення завдань, передбачених статутом асоціації. Членський внесок. Грошове перерахування, що сплачується щомісячно членами асоціації в порядку та розмірі, визначених у відповідності до цього положення для досягнення завдань, передбачених статутом асоціації. Цільове фінансування. Форма добровільного внеску, що сплачується членами УАМ для реалізації асоціацією конкретних заходів. Розмір спеціального членського внеску залежить від змісту конкретного заходу УАМ і встановлюється за домовленістю між компанією-членом та виконавчою дирекцією УАМ, враховуючи залежність від повного кошторису заходів. Асоціація офіційно виставляє рахунок на оплату спеціального членського внеску. Давайте переглянемо, як розподіляються щомісячні членські внески 1000 гривень на фінансування видатків. Скільки коштує організація однієї з масових подій УАМ? Давайте розглянемо приклад фінансового звіту зі святкування 18-ї річниці УАМ. Скільки внесків отримала УАМ у 2020 році? Документи для оплати внесків. Для здійснення платежу надається рахунок фактура від УАМ, довідка про неприбутковість за потреби, витяг з протоколу про вступ компанії до УАМ за потреби. Важливо, УАМ має статус неприбуткової організації, код 0039, тому не надає актів виконаних робіт. Дякуємо за ваші внески та підтримку в розвитку бренду Furniture of Ukraine.